Моя кар'єра в УКД розпочалася після, напевно, завершення магістратури, але навчаючись на бакалавраті, я вже допомагав роботі в університеті, але отримавши диплом бакалавра, я вирішив все ж таки не йти працювати, а піти все ж таки отримати повну вищу освіту. Я вступив на магістратуру, закінчивши магістратуру в нашому університеті, паралельно навчався ще також в Польщі. Після того, приїхавши в Україну, мені запропонували місце на роботі в університеті Короля Данила. Це був 2017-2018 рік. Я пішов викладати адміністративне право студентів коледжу і паралельно працював у відділі маркетингу та був помічником проректора соціально-виховної роботи. Брати максимум від студентського життя. Що маю на увазі? Згадуючи свої студентські роки, були періоди, коли я упускав якісь певні дисципліни. Не скажу, що я в той період думав, що вони не потрібні, але десь виходило так, що я їх упустив, і склалося так життя, що потім я їх мусив самостійно вивчати, тому що я викладаю, наприклад, зараз дисципліну адміністративне право, а колись в студентські роки, будучи студентом другого курсу коледжу, я часто міг не відвідувати дану дисципліну. Ой, напевно, що ні. Тепер уже я б точно не змінив, тому що в юриспруденції мені подобається, я себе почуваю комфортно, тобто мені це максимально, повторюсь, комфортно працювати в юриспруденції. Хоча колись я десь був на такій межі медицина або юриспруденція. То я вагався довго, будучи навіть студентом там, третього курсу університету, я все ж таки вступав і навчався в медичному. У мене були такі кардинальні зміни, тому що, повторюсь, я десь вибирав, шукав себе, що саме потрібно мені в житті. Ну, в мене в сім'ї вже був один юрист, у мене старша сестра теж навчалася в даному університеті, в університеті Короля Данила, і десь вона спонукала до юриспруденції. Тому десь в мене було таке вдома поняття, питання або медицина, або юриспруденція. І там бачив себе, тому пробував свої сили і там, але все ж таки в юриспруденції мені стало трошки комфортніше, в плані тому, що, будучи в медичному, я зрозумів, що кров – це моє десь, не знаю, моя не стихія, моя фобія, можливо, так можна сказати, тобто те, чого я боюсь. Ой. Складне питання. Курйозних випадків, напевно, в житті було дуже багато. Якщо згадувати дитинство, якщо згадувати юність, свої старші роки, ну, курйозних випадків таких, аби прям чимось похвалитись, то, напевно, і не згадаю. Якщо згадувати студентські роки, курйозний випадок – це те, що запам'яталось найбільше. Ну, напевно, все ж таки це буде те, що я тричі йшов з університету Короля Данила і тричі повертався в нього і навчався і завершував саме його. Ну, як це відбувалося? Будучи студентом другого курсу коледжу, ми отримали атестати. Я вступив у Львівський університет Франка, де я прийшов був навчителем математики. І я планував все ж таки піти з коледжу, але потім я повернувся. Потім третій курс коледжу я пішов в медицину. Попробував себе там, вернувся назад знову в університет, то я паралельно, я там навчався на заочні, бо фармація дозволяла заочну форму, а тут навчався на стаціонарі. Був період, коли я переїжджав прям частково у Львів жити, бо там була сесія, і тобто десь в мене було таке розмежування. І, напевно, курйозним було саме той момент, що я, будучи там вже десь, давайте так, свідомим, повнолітнім хлопцем, все ж таки не розумів, а що мені лежить до душі – медицина чи юриспруденція. Але все ж таки я вибрав університет Короля Данила, вибрав юриспруденцію і цьому задоволений. Остання книжка, яку я прочитав зовсім недавно, це «10 українських брендів», або «10 брендів» вона називається правильно, «10 брендів». Про що говориться книжка? Книжка насправді дуже крута, і раджу прочитати всім студентам, ну, або і не студентам, які просто цікавляться маркетингом, цікавляться бізнесом сучасної країни, бо там розказується про великі бізнеси, які заходили в нашу Україну, і не тільки в Україну, які в них були факапи, як вони там ви створювали повністю там певні якісь відділи, створювали свою стратегію розвитку, як в них получалось, не получалось. Насправді книжка дуже цікава. Всім, ну, напевно, це буде десь по шаблону, по стандарту, але книжка, яку я прочитав і читав її разів, напевно, 6, «Багатий тато, бідний тато».
Я починав її читати на російській мові, потім вони появилися на українській. Перечитував її, кажу, повторюсь разів 5-6 десь. Кожного разу знаходив щось нове, цікаве для себе, якусь нову, давайте так, не стратегію, якусь нову методику я з неї брав. І вона десь мені, ну, вона максимально легко читається, дуже просто. І хочеться читати декілька разів, тому що весь час ти щось в ній бачиш нове, того, що не побачив той раз, коли читав. Наважитись? Ну, напевно, я би наважився на любий вчинок, якщо говорити про який я вже наважувався. Я боюсь висоти. Десь в певній мірі в мене є страх висоти. Це говориться не про те, що там я боюсь літати в літаку. Ні, я не боюсь літати в літаку, але якщо, будучи в мене на квартирі, дивитися з 8-го поверха у вікно, то ну, мені моторошно, я не дивлюся, або якщо дивлюся, то виключно за тим, яка погода і назад. Тобто я не можу дивитися довго з висоти. І в мене був період, коли я сказав собі, що треба щось з цим робити. Я стрибав з парашута. Я не міг на це наважитись, кажу, як є, але адреналін десь всередині зробив це все замість мене, тому що моменту польоту в літаку, в стрибку, я не пам'ятаю досі. Тобто я пам'ятаю тільки те, як нас вчили, і на інструктажі, і, ну, я стрибав з друзями, я казав, народ, я, напевно, не скачу, бо я повністю трусився. Вони казали, йдемо, і десь на цьому азарті йдемо, ходимо всі разом, пішов, зробив. Але повторюсь, ну, дотепер я не пам'ятаю, як це відбулося. Тобто я можу згадувати лише по світлинах і типу, голові казати, блін, я це зробив, але в голові десь от нема цього моменту, бо адреналін перевищив так, що я цього не пам'ятаю. Ой, є в мене фобії. Повторюсь, ну, я вже десь згадував, одною з фобій в мене є кров, коли її бачу дуже багато, в принципі, бачу кров, якщо це десь такий маленький поріз, то окей, я готовий на це подивитись, але не довго. Коли я бачу багато крові, я не скажу, що я втрачаю там свідомість, але мені стає максимально не по собі, і я стараюсь максимально в той момент зразу відвернутися, відійти. В мене були випадки, там, де я бачив там, і ДТП, і різні ситуації, я зразу відходив, тому що вже багато крові мене кидає в якийсь такий, напевно, навіть не страх, а якийсь такий жар, паніку, і я не розумію, що робити в такому випадку. В мене є фобія, я боюсь павуків. Я боюсь їх дуже давно, дуже з дитинства. За що десь, не знаю, можу дякувати, не дякувати своїм брату і сестрі, тому що вони про це добре знали і завжди мене лякали. І фобія в мене таракани. Це для мене найбільший страх. Ну, в мене теж тут є ситуація. Жив я колись на квартирі із студентами нашими, ну, тобто це були різні роки. Ну і в нас в один період на квартирі появились таракани. І я на кухню не заходив десь протягом 3 тижнів, поки все ж таки не сказали, що їх там вроді вивели. Після того, як я прийшов, побачив знову, я переїхав на іншу квартиру. Тобто в мене великий страх, хоча інші їх просто били руками. Я заходив, мене кидну, от це реально фобія, яку я боюсь. Боюсь так само зміїв, але змії, напевно, я готовий відійти від змії, ну, побачивши таракана. Ви можете побачити мене зовсім іншим, ніж бачите весь час, коли я побачу десь таракана. Близькі друзі дуже добре знають. На секундочку, дякуємо за фобію. Десь так. Ну, дивіться, насправді чогось такого кардинального, щоб я змінив, немає, але певних змін в університет, напевно, десь і потребує. Це якщо дивитися навіть з тої самої десь навчальної методики, є якийсь відсоток, який хотілося, щоб змінилося. Це є так само і в студентстві відсоток, який хотілося змінити. Так само матеріальна база. Тобто є те, що в нас і так хороше, але є, звичайно, те, що хотілося б, аби було ще кращим. До прикладу, якщо дивитися там закордонні університети, в яких я перебував, тобто ми перейняли цей досвід, але, звичайно, є до чого змінюватися і до чого рости. У вільний час, ну, раніше я любив читати книги, я прям дуже багато любив читати, коли я жив сам, потім час від часу ходив у спортивний зал, тобто в мене десь було це для того, щоб я, ну, бачите, я не виглядаю максимально у хорошій фізичній формі, але я старався завжди її підтримувати, тобто я не ходив там, щоб бути капець скачком, але просто, щоб мати файну фізичну форму. Ну, на даний час, вже більше 4 місяців, я свій вільний час трачу із маленькою дитиною, жінкою, сім'єю, тому що, напевно, в мене не так аж багато є вільного часу, адже в мене робота, в більшості цей час забирає робота, тому всі вільний час я трачу на сім'ю, на дитину.
Ну дивіться, напевно, фактів як таких немає, щоб здивувати чимось. Але якщо десь коротко починати розказувати про себе або про щось, і згадуючи ті самі студентські роки, то когось дивує те, що я все ж таки так довго вибирав між вузами, когось дивує те, що я взагалі пробував себе в медицині. Коли я це говорю, все таки ти медичний, ну, в кожного свої асоціації, але якимось таким фактом, щоб здивувати про мене, ну, можливо, ніхто не знає, та в більшості не знає, якщо вже десь історія заходить в близьких, то я розказую про те, що, ну, в мене була там десь, не знаю, фізична вада при народженні, де я народився і не мав можливості там до 3 років, я не говорив, тобто я не міг нормально харчуватися до 3 років, тому що я народився з певною фізичною вадою. Але про це ніхто не знає, і коли я розказую, всі цьому дивуються.